Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. І з 2 по 7 липня буде проводитися вишкільний наметовий табір «Лисоня». Детальніше про те, як табір буде функціонувати, як допоможе випробувати себе, розширити кругозір та загартувати тіло і дух, розкаже комендант вишкільного табору «Лисоня» імені Гавдиди, виконуючий обов'язки голови секретаріату Тернопільського обласного осередку МНК Василь Капустинський. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, насамперед, хочеться дізнатися більше про табір, в чому його є особливість і чому ви його ідентифікуєте як вишкільний наметовий табір. Чому наметовий? Все дуже просто, тому що не мандрівний. Тобто наметовий – це означає, що учасники таборують. Будемо жити так, організовують наметах, своє буття в наметах. Клас. Тобто він є стаціонарним і не просто стаціонарним, а на місці легендарному, на місці сили. Це є Довина Змій, таборова оселя Соколиця. От, місце, на якому відбуваються табори протягом останніх 28 років. От, і, зокрема, протягом останніх 17 наш табір Лисоня. А чому вишкільний? А, вишкільний, тому що він гартує тіло і дух молоді. Він включає в себе і фізичний вишкіл, і моральний, і десь психологічний, і ідеологічний. Так. А що саме буде в програмі заходу? На які події потрібно сподіватися? Орієнтуватися, так? Які будуть змагання там проводитися? От, протягом 6 днів програма не просто насичена, а дуже насичена. От, і навантаження ідеологічні, історичні, крім того, це інтелектуальний блок. І окремим блоком є фізичний. Вони почергово змінюються. Так, щоб люди не втомлювались, але і максимально змогли почерпнути і знання, і враження, і емоції. А хто може стати учасником? Чи є якісь вікові обмеження стосовно табору? Є вікові обмеження від 16 до 23 років. От, от, а дискримінація стосовно статі? І дівчата можуть бути так? Яке слово таке дискримінація? Та я жартую, насправді. Ні, немає жодної дискримінації, у нас з цим на жодних наших заходів проблем немає. Тобто, ні, я маю на увазі, що і чоловіки, і дівчата, і хлопці. І хлопчики, і дівчата, і чоловіки, і, мабуть, жінки. От. Тобто, приблизно 50 на 50. Так. Іноді варіюється, що навіть більше дівчаток. Але, як правило... З ким цікавіше працювати? З ким цікавіше таборувати? Мені цікавіше з хлопцями. От, і десь елементи... Вони серйозніші. Так, вони серйозніші. І відповідні елементи програми, такі як регбі, от, вони є більш чоловічими. Смуга перешкод, чоловіки проявляють себе. Ага. На вимарші чоловіки також проявляють свої лідерські якості, де можуть підтримати дівчат десь. Отож, хочеться так, хочеться більше ще дізнатися про такі ігри, які там будуть проводитися. От, про згадали, так, про регбі. От, ми згадали, що ще буде такого цікавого. Зокрема, з фізичної, та не так, з фізичного. В програмі аспекту передбачені різні такі атракції і дійсно маленькі вишколи. Є індивідуальні вольові змаги, зокрема, і є командні. Тобто, смуга перешкод, це зрозуміло, що це є командна робота, десь підтримати один одного. Вимарш – дуже командна робота, регбі – тим більше. От, окремим ділом є імпрезка перед їжею, це ми потім згадаємо. А є індивідуальний десь вишкіл, це кожен учасник, він мусить переступити через себе. Зокрема, є десь вольовий змах на витривалість, навіть не на витривалість, а на характер. А бувало так, що хтось з учасників просто вже так психує, так і вирішує вже не займатися тою справою? Буває, так, якісь буває історичні... іноді. Алло, таксі, під'їжджайте в поле! Мав, забери мене звідси. До речі, так, буває і таке. Як правило, іноді люди, я проводжу співбесіди. Занадто впевнені в собі, так? Не витривають. Чи знають, куди вони їдуть, тобто, що це є табір вишкільний, чи готові вони до випробувань. От. І іноді люди кажуть, обманюють мене, кажуть, що так, та їдемо, все витримаємо, потім бачать, потім що реальні сили свої очі. Що їм так тяжко зробити десь 5 відтискань, і вони розуміють, що не туди потрапив. І, як правило, кілька людей на початку табору покидає табір. Просто в нас як? В нас молодь прийде на якусь локацію, просто витягне гаджет, в інстаграм зайде, зробить селфі, там, я побував на вишколі та Лисоня, і все, і поїде додому. А от скільки табір цього року буде налічувати учасників? Табір налічує учасників від 50 до 60 останнім часом, і цього року десь так
так і буде. Чого достатньо цілком? Так, ідеально, коли є 6 роїв по 8 людей, це 56 учасників. Але були часи, коли табір висування налічував понад 100 учасників. Прогодувати тих 100 чоловік? Так. Ось я знаю, що у програмі заходу також будуть знайомства з відомими людьми. Що це саме за люди будуть? Це є наші знайомі і будуть гості з Києва. Зокрема, ну, наш табір, це вже трошки організаційної інформації. Висоння, йому табору висоння присвоюється нульовий рівень, от, і відповідно на ньому гостюють члени проводу нашої організації. Тобто це будуть гутірки на актуальні теми від наших київських побратимів, от, зокрема про інформаційну війну, про кібербезпеку. І широкий арсенал у нас гутірок. Тобто ми ще тримаємо цих людей в секреті, мені так, щоб трошки більше людей активізували. Серед приємностей нас на одній із ватер буде грати музичний гурт, тобто будуть танці. Минулого року це просто було свято життя, тому що були і пластуни, ми організували танці, і це було просто бомбез. То хто буде хедлайнером на музичній сцені? Минулого року був Орест Кутрань, нам сподобалось, можливо, дійсно фа-мажор буде і цього. Фа-мажор. Так. Вони в нас були в ефірі, так, на музичній п'ятниці. Так. Крім того, буде історичну гутірку про Бережанщину читати Сергій Волянюк, дуже хороший дослідник теми УПА і краєзнавець. Також буде гутірка від Івана Ковалика, громадського діяча, от, і колишнього керівника молодіжного націоналістичного конгресу. От, і буде місцева гутірка від про Івана Гавдиду, про саме місце, про таборову селю Соколиця від Володимира Петровського, от, очільника громади, який і береже цю традицію протягом скількох років. Василю, я розумію, що деяка частина учасників, вони повторюються, так, щороку приходять, так, а є якісь нові. І я би хотіла запитати саме для цих нових, які вперше хочуть завітати так до табору, дізнатися, чи ось речі, які там для побуту потрібні їм будуть, це треба з собою брати, чи організацію покладають саме на... Так, при затвердженні я надсилаю виряд, що потрібно взяти на табір. Він насправді не такий складний, це десь зручний одяг, наплічник, в який це все розмістити, миска, ложка, кружечка от, для харчування, можливо, компас потрібен, ліхтарик, от, і в принципі з грубшого та і все. Каремат, тобто коврик для сну, і спальник. Каремати і спальники ми можемо надати в оренду за смішні гроші. Оце дівчата, не потрібно брати підборів, значить, косметички, значить, сімовидий плать. От, правда, Марко? Не потрібно, тобто дійсно, це не є обов'язковим виряді, але якщо ви хочете гарно виглядати і готові нести цей вантаж з станції Потутори, місце таборування кілька кілометрів, то тоді беріть. То є спорт, але от що собі можна сказати, ну це ж буде виступати гурт фа-мажор, і як я буду в спортивних? Ти має гарно виглядати? Там дрес-код гарний в ось таких футболочках. Класно. Василю, розкажи саме більше про вашу організацію, який основний напрямок діяльності? От, молодіжний націоналістичний конгрес – це організація орденського типу. Вона створена з ініціативи Організації українських націоналістів Бандерівської і, відповідно, є чи не єдиною організацією, яка діє в молодіжному середовищі відповідно до цілей поставлених ООН. От, зокрема, нашою місією є, так гучно сказано, формування генерації освічених, успішних українців, які будуть розбудовувати державу на ідеях українського націоналізму. Тобто, ми є молодіжною організацією, тобто дбаємо про молодь, про її розвиток у всіх напрямках, і, зокрема, ми хранителями ідеї націоналістичної, стараємось поширювати от, любов до свого, до історії і до ідеології. В яких саме заходах і подіях реалізуються ці ваші цілі? От, в численних заходах, от, я в організації десь 2,5 роки, і так буває, що от кожного тижня є якийсь масштабний захід, де якщо ми не організатори, то 100% долучаємося. От, і десь громадське середовище Тернополя дуже нас добре знає. От, найбільші наші заходи все українські, які є міністерськими. Це, зокрема, найбільша спортивно-патріотична теренова гра в Україні – це гурби Антонівці,
думаю, багато знають, багато хто і побував на ній. І в ефірі також так. говорили про це. Найбільший наш табір, базовий, який є обов'язковий для того, щоб стати дійсним членом організації, це є «Відвага» імені Івана Гавдиди. Він вже є десятиденний табір, він, як правило, по лівий берег Дніпра, десь на сході. Цього року він буде на Полтавщині. І це є табір досить суворий, один із найсуворіших, мабуть, в Україні, чим пишаюсь. Двічі на ньому побував. От, і там характерна сувора дисципліна, і це є табір вже для членства нашої організації, переважно. Однак, якщо є сміливці, там більший віковий ценз, можете, навіть якщо вам 24, відважитись і дійсно випробувати свою волю та характер на відвазі. Круто, візьмемо собі на замітку. Ну тепер повертаємося до табору, який буде проходити з 2 по 7 липня. От і можливо задаємо щось із минулого року, поділитися минулорічним досвідом. Що змінилося? Що власне цього року вдосконалили? От що додали? От таборова методика наша, вона є досить стара. Тому що закладена ще Іваном Гавдидою, тобто людиною, яка відроджувала і пластування, і створювала цю всю таборову методику. Однак вона удосконалюється з кожним роком. От, деякі такі принципи переглядаються, ми не є догматами. От, раніше ми славилися десь суворішою дисципліною, там, такими речами, як зіндан, як тотем. От, зараз це все зникло, тобто ми працюємо на більше на задоволення, от, і на емоції учасників. От, тобто він став чуть-чуть лайтовіший, однак більш наповнений якимись ідеологічними речами, десь більше гутірками, десь більше спрямований на розвиток особистісний. Ось учасники, які хочуть взяти участь власне в цьому таборі, яким чином вони можуть зареєструватися або ще можна зареєструватися? Так. Можна безпосередньо можна зареєструватися, зайти на сторіночку МНК, там є анкета Лисоній, а також інших таборів. І можна знайти сторінку табору у Фейсбуці. Це найпростіший шлях, вишкільний табір Лисоня. В пошуковику сторінка у Фейсбуці, анкета, і буквально за кілька хвилин з вами зв'яжеться комендант табору, тобто я проведу співбесіду, дам відповідь на всі питання. І крім того, два кроки швидких для затвердження і все. І ви затверджений учасник, якщо проходить співбесіду зі мною. Ну а якщо власне зараз 1000 людей після нашого ефіру, після нашої розмови зареєструються, так? А треба набрати 50, чи буде 1000 тоді учасників? Думаю, ми зможемо розмістити і понад 100 учасників і ефективно їх опрацювати. Класно. От, але крім того, в нас є відбір, тобто є співбесіда, щоб люди зрозуміти, чи справді так. Чимало учасників просто ми не добираємо через те, що їм немає 16. І наш табір він спрямований більше на молодь, на людей, які десь особистісно трохи вже є вище в розвитку, от, які готові ставити собі серйозні питання і шукати на них відповідь. Тобто такі підлітки, яких батьки намагаються десь сплавити на літо, трошки нам не підходять. Не той варіант. Окей, на завершення, що, де, коли маєте змогу зараз залучити усіх наших телеглядачів? Зголошуйтесь, до 30 червня триває зголошення на табір Лисоня імені Івана Гавдиди. Запрошую усіх на табір, буде весело. Крім того, слідкуйте за нашою сторіночкою у Фейсбуці. Ми саме розігруємо зараз Powerbank, єдиний і неповторний оригінал у світі з гравіюванням ось таким Лисоня. Клас! А це, так, це дуже необхідно, бо в лісі результатів нема. Powerbank вам стане дуже сильно в пригоді і на таборі, і в походах, і в мандрівках. А крім того, він є єдиний поки що у світі. От, і переможе той, чий репост нашого відео набирає найбільшу кількість лайків. Ну що ж, дякуємо тобі за те, що завітав до нас. Я нагадую, друзі, що у нас у гостях був комендант вишкільного табору Лисоня імені Гавдиди, виконуючий обов'язків голови секретаріату Тернопільського обласного осередку МНК Василь Капустинський. Бажаємо тобі гарного дня і нехай табір приносить лише славу нашій Тернопільщині.